Нагадаємо, у Хуському Драгові обікрали греко-католицький храм імені святих апостолів Петра і Павла. Трапилося це місяць тому, уночі з 27 на 28 лютого. Позаяк церква знаходиться неподалік сільської ради, де встановлена камера відеоспостереження, вдалося з'ясувати навіть години, коли було скоєно злочин, та побачити осіб, які його вчинили. На годиннику було вже за північ, і крадіїв було всього двоє, розповів після інциденту нашому телеканалу місцевий священник. Злодіям вдалося відчинити двері та зайти до храму, а вже там поцупити гроші. Сума вкраденого – близько 3-4 тисяч гривень. Тієї ж ночі подібне сталося у Кичерелах. Однак тут обікрали православну церкву. Минув місяць, і хуським поліцейським вдалося упіймати церковних крадіїв. Жителями оперативно-розшуковими заходами було встановлено двох осіб, які причетні до даної крадіжки. Один з цих – це наш місцевий мешканець і одна особа, яка мешкає в іншій області. Відносно них зібрано доказову базу. Сьогодні буде оголошено підозри і, відповідно, відносно них буде обрано запобіжні заходи. До слова, крадіжка карається штрафом до 50 неоподаткованих мінімум доходів громадян або виправними роботами на строк до 2 років, або ж позбавленням волі на строк до 3 років. Яку саме міру покарання оберуть для крадіїв, встановить суд.